Херсон, Херсон, мені щоночі сниться. Сьогодні поговоримо про новий хіт від творців «Жеста доброї волі». Отрицательного всплития. Та перегруппировки под Харков. На цей раз непростое рішення под Херсоном. Це «Байрактар Ньюс». Ми не емоджі Єрмака. Розповімо про Херсонщину без ребусів. «Байрактар Ньюс». Менше місяця знадобилось новому командиру руснявими військами Сергію Суровікіну, щоб ухвалити непрості рішення і прибрати своє гі**о з Херсону. Раніше жест доброї волі, а тепер непрості рішення. Цікаво, що буде далі. Капітуляцію назвуть плановим фіналом? Репарації стануть фінансовою допомогою братському народу? Бліцкриг перетвориться на фальстарт? А самому відступу передувало ось таке відео. Я б навіть сказав кіно. В случае, если киевский режим пойдет на дальнейшее увеличение попуска воды из водохранилищ. Як грає Суровікін. Цю тупість на обличчі неможливо просто так зіграти. Її треба мати в душі. З цим треба народитись. Понимаю, что это очень непростое решение. Вы знаете, дивишься на Харю Суровікіна и розумієш, для його мозку будь-яке рішення непросте. Товарищ министр обороны, всесторонне оценив сложившуюся ситуацию. Яка гра, які емоції, яка херня. І ви просто подивіться на цей писок. Ну, людина вжилася в власне прізвище. Таким лицем я стояв перед мамою, коли вона приходила з батьківських зборів. В ограниченому районі. Хочу відзначити роботу гримерів. Як же вони старалися переробити ці пики із переляканих в серйозні. Чекаємо на подібні відео роботи на Запорізькому, Донецькому та Кримському напрямках. За Міноборони рашки. Не цокаючись. Як сказав Кирило Стрімоусов, російські війська підуть з Херсону тільки через мій труп. І він був двічі правий. Не встигнув Стрімоусов негативно воскреснуть, як його вже зарахували до ліку святих. Раніше було «Ми, росіяни, з нами Бог», а тепер буде «Ми, росіяни, з нами Стрімоусов». Якщо іконку з його зображенням поставити в автомобілі, то від аварії вона точно не врятує. У москалів тепер є свій недосвятий – Кирило Бідотворець. Покровитель мандрівників з правого берега на лівий. Вічно можна дивитись на три речі. Як горить вогонь. Тече вода. І Юрій Ткач намагається боротися із високими цінами на яйця. Коротше кажучи, в «Байрактар Ньюс». Коротше кажучи, яйця. Прокинувся зранку, захотів приготувати для жінки ранковий сніданок, але в нас у холодильнику повісилася не тільки Міша, але й вся Мішина родина. Написав список, дав гроші сину та відправив до магазину. Малий повернувся швидко, але сказав, що грошей вистачило тільки на яйця. В смислі? Походу його обдурили в магазині. Ну нічого, зараз я піду до них та зроблю їм всім там фізіономію в смятку. Прийшов до магазина. Що? Що це за ціни? Це що, яйця Фаберже? Слухайте, а це ідея. На цьому можна непогано заробити. Пішов на пташиний ринок, щоб купити курку, яка буде мені нести золоті яйця. Слухайте, а може не курку? А відразу страуса? В нього і яйця побільше, і грошей буде побільше. Та ні, одне діло ганятися за куркою по хаті, а інше діло, коли за тобою по хаті буде ганятися страус. Та і щось я так довго думаю про страуса, що навіть розпочав шепілявити і захотілося у Межигір'я. Ні, все-таки курка. Купив, приніс додому. Блін, треба піти купити їй корм. Повернувся з магазину, жінка зустріла мене на порозі та сказала, що підготувала для мене сюрприз. Па-бам! Ось і накрився мій бізнес-проєкт. Накрився фольгою та хорошенько запікся. Так, треба придумати щось інше. О, а якщо я сам буду вирощувати курей? З'ясував, що для того, щоб із яєць з'явилося курча, потрібно постійне світло та тепло. Ну, тепло я їм можу дати, з цим проблем немає. А що робити зі світлом?
Денне світло є не завжди, але з постійним відключенням світла це проблема. Та й так теж, ніякого пального в машині не вистачить. Зателефонував друг та запросив мене до себе подивитися на його домашню ферму, яку він вже влаштував в своїй квартирі. Приїхав до нього, по написам на його дверях зрозумів, що сусіди не дуже задоволені його новим бізнесом. Зайшов до нього в квартиру та унюхав, чим саме вони не задоволені. Ні, якщо я таке влаштую в моїй квартирі, жінка мене вб'є. А мені мої яйця дорожчі, ніж якісь курячі. Сказав, що зайду іншим разом та пішов додому. Коротше кажучи, такий бізнес не для мене. Цікаво, а що раніше було, курка чи яйця? Чмобік із ЛНР попросив у головного тіктокера Рашки Кадирова захисту від, увага, від кадирівців-гвалтівників. Я хочу обратитися к Рамзану Ахматовичу Кадирову. Естественно, ми всі з уваженням относимся к чеченським братям. Но имеют место неоднократные факты сексуального насилия с их стороны над нашими бойцами. Ну, ось така в них любов. Між братськими, як вони кажуть, народами. Не дуже зрозуміло, чому він не показує свого обличчя. Зробив спокусливий мейкап для свого кадирівця і просто не хоче здавати сюрприз. Цікаво, чому мовчать інші мобілізовані ЛНР? Може, їм подобається? Кадирівці, любите, одружуйтеся. Ані то не морочте голову. Чи що вони там їм морочили? Це не любов. Це у тебе розрад. А що будуть кричати онуки руських замість «діди воювали»? Вони, Женя, будуть не кричати, а шепотіти. Діди! Я не хочу про це говорити. Мене ж Оксана в камері ізнасилувати хотіли. Да. Господи, да ты да. Что? Я просто вовремя успел крикнуть, что я сам этого хочу. Російські воєнкоми вирішили дістати чмобіків не тільки з-під землі, але й з-під води. Моряку затонулого крейсера «Москва», який пропав безвісті, прийшла повістка у військкомат. Да. Не вдалося моряку залягти на дно. А повісточку йому вручали оці хлопці. Ну а що? Мертві ВРФ голосують, то чому мертві не можуть воювати? Тим більше у цього солдата є досвід. Він в Україні вже помирав. Кожен російський мобік має загинути тричі. На воді, на суші і в повітрі. Таким чином на Росії формують знаменитий Кобзонівський полк. Тішить, що повістки приходять вже мертві. Тобто з живими є проблемки? Спасибо, что каждую минуту на мой концерт прибывают все новые и новые зрители. А зараз приготуйте ваші мобільні телефони для того, щоб переказати гроші для ЗСУ. Волонтери про волонтерів для Байрактар Ньюс. Плюс. Добрий день. Ваші документи, будь ласка. В дії підійде? Так, звісно. Відкрийте, будь ласка, повну інформацію. Як у вас тут все серйозно? Повна інформація. Будь ласка. Так. Відкрийте багажник, будь ласка. Обов'язково? Багажник, будь ласка. Thank you.
Будь ласка, дивіться. Так, все добре, можете їхати. Дякую. Зачекайте, шановні. У мене для вас дещо є. Ось тримайте. Це вам. Ні, дякую, нам не треба. То все гаразд. Я ж не просто так. Я волонтер. Ну. Дякую. Немає за що. Щасливі дороги. Слава Україні. Героям слава. А! Молодці. Слава Україні, слава нації і Російській Федерації. І Російській Федерації. Слава Україні! Десатанізація України розпочалась. З Орловської області на передову відправлять 15 кілограмів чеснику та аджики. Треба ще для смаку додати чесник у котел, який готують ЗСУ. Бля, вони що, дійсно думають, що тут поле чудес? А вже ж, ну, типу, сюди аджику та чесник, а назад можна пралку чи гроші привезти. Є ще варіант, навіщо їм ці посилки на фронті. Товариш генерал, летять хаймарси. Понял. Готов чеснок и аджику. Есть! Та не есть ты, дебил, мы ими сбивать хаймарси будем. Але все може бути набагато простіше. Можливо, жінки з Орловської області передали своїм мобікам чесник просто, щоб з ними ніхто не цілувався. Наприклад, кадирівці. А аджика, щоб кадирівці не підійшли ззаду. Що ж, уявляю, як ці жінки з нетерпінням чекають на повернення додому. Ні, не чмобіків. Банок з-під аджики. Охереть! Покаталась, блін, на новій ладі! Орки з правобережжя Херсонської області довели, що не гепарди найшвидші тварини. Рубрика Discovery у Berhtar News. Росіяни розповідають про планове відведення військ на лівий берег Дніпра. Коротко про те, як це виглядало насправді. Стало відомо, як новину про вихід з Херсону сприйняли самі росіяни. Пропонується зайняти оборону по лівому берегу ріки Дніпр. В інтернеті з'явилось відео, як Стрімоусов намагався зупинити фуру. Продовжуються конфлікти серед окупантів. Кажуть, що ЛНРівці і кадирівці взагалі живуть як кішка з собакою. З настанням холодів птахи летять на південь, а свинособаки повзуть на лівий берег. Хоча гауляйтери Херсону заявляли, що вони тут назавжди. Що ж, і справді, але нижче рівня ґрунту. Херсон нарешті повернувся додому. Давайте радіти разом з херсонцями. І це тільки початок. Дякуємо ЗСУ, дякуємо НГУ. Дякуємо ГУР. ССО. СБУ. Та нашим партизанам. Слава Україні! Героям слава! Дівчата ЗСУ, відважні і красиві. Дівчата ЗСУ, ви будьте нам щасливі. Дівчатам ЗСУ, я прихилю коліно. Дівчата ЗСУ, ви слава України. Дівчатам ЗСУ, я прихилю коліно. Дівчата ЗСУ, ви слава України. Дівчата ЗСУ, ви слава України.